За мить у небі Києва розпочнеться грандіозний проліт авіації. У дійстві візьмуть участь літаки та вертольоти Збройних сил, Національної поліції, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Національної гвардії, Державної прикордонної служби України та Державного підприємства «Антонов». Грандіозне дійство вже за мить. Сьогодні вперше за часів незалежності у повітряному параді за штурвалами винищувачів та штурмовиків молоді льотчики, випускники Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба, які професійно керують літаками в повітрі. Ми бачимо, як зараз долітає повітряна колона. Військові літаки, які називають літаючими танками. Наша міць і наша незламність. Відкриває повітряний парад армійська авіація сухопутних військ Збройних сил України. У небі вертольоти Мі-8 11-ї окремої бригади армійської авіації «Херсон». В небі Києва авіація України. На гелікоптерах модернізовано силові установки та встановлено нові системи протиракетного захисту і нічного бачення, що суттєво покращило їхні технічні характеристики. У повітрі група вертольотів Мі-24 16-ї окремої бригади армійської авіації «Броди». У київському небі підрозділ морських багатоцільових вертольотів берегового базування Мі-14 10-ї окремої авіаційної бригади. Над Хрещатиком гелікоптери авіації Сил безпеки. Очолює групу двомоторний H-145. Багатофункціональні французькі вертольоти EC-225LP Державної служби із надзвичайних ситуацій та Національної гвардії України. Над Києвом патрульні літаки «Даймонд» DA-42 Державної прикордонної служби України. В небі столиці військово-транспортні літаки Ан-26,
456-ї бригади транспортної авіації імені Дмитра Майбороди. У повітрі санітарний літак Ан-26 «Віта». Він призначений передусім для перевезення поранених. За час проведення антитерористичної операції та операції об'єднаних сил цим літаком евакуйовано понад 4,5 тисячі поранених бійців. Рух повітряного ешелону продовжує український пожежний літак Ан-32П Державної служби України із надзвичайних ситуацій. Вітчизняні військово-транспортні літаки короткого злету та приземлення Ан-72 Національної гвардії України. Над столицею України важкий військово-транспортний літак Іл-76 у супроводі багатоцільових винищувачів Су-27. У небі над Києвом броньовані штурмовики Су-25 299-ї бригади тактичної авіації імені Василя Нікіфорова. В небі Києва фронтові бомбардувальники Су-24М 7-ї бригади тактичної авіації імені Петра Франка. Над Хрещатиком багатоцільові винищувачі Су-27 831-ї бригади тактичної авіації. В небі над Майданом Незалежності літак-рекордсмен, оперативно-тактичний, військово-транспортний літак нового покоління Ан-70. Саме йому належать 6 світових рекордів. Над Хрещатиком беззаперечний світовий рекордсмен, найбільший та наймогутніший літак у світі – Ан-225 «Мрія». На його рахунку більше ніж 240 неперекритих світових рекордів. Цей неперевершений велетень, створений на державному підприємстві «Антонов», став справжнім символом України.